Усіх вітаю, Це програма Картина дня. Підсумовуємо події, аналізуємо, змальовуємо ту саму картину дня і роблю я це не сам. Сьогодні я Сергій Харинович, журналіст, блогер. От він сьогодні в гостях в програмі Картина дня. З чого почнемо, пане Сергію? З першого вересня. З 1 вересня. А як же? А як же? А що ще що ще можна першого вересня починати, як не? Не з 1 вересня. 138 дітей в Києві пішли в школу. Я, до речі, своїх відвів також сьогодні. Зраночку. Ні, мої от. Лінійка була, все, все як годиться, традиційна да. історія. Слава Богу, сьогодні не було ніяких прильотів. Да. До речі, моїм дітям показали сховище. Ну, я не знаю, як це правильно називати, тому що я там трішечки вчитався днями. Виявляється, що бомбосховищ в Україні, в принципі, дуже мало. Ну тут я не відкрив секрет, Ні-ні, Ми про це говорили, що сховище да. і бомбосховище, О, це от, ну… Укриття в... і бомбосховище да, це дві різні речі. Це дві різні, різні речі, да, так. Да. Там, до речі, закон якраз президент підписав, і там в нього дуже багато колізій стосовно цих всіх укриттів. Я думаю, що нас ще попереду очікує. Тобто то що, то, що називається льох, це не бомбосховище. Ну, це треба просто уяснити, що там, де ваш дід і баба тримають закрутки. І картоплю на зиму це не бомбосховище. То помідоросховище. Інші бомби там ховають, бомби для організму. Всілякі огірочки, помідорки консервовані. Але все одно святковий настрій, слава Богу, присутній, і це плюс. Я вважаю, що дітки все-таки. Не всі, але деякі пішли в школу. Для мене 1 вересня і святковий настрій це такі взаємовиключні речі. Для мене це з дитинства чорний день календаря. І я вважаю, що е, ну, от, е, саме оце от ставлення до 1 вересня, в моєму конкретному випадку, це свідчення поганої системи освіти. Ну, тому що от наші зараз люди роз'їхались по Європах, наші діти е, ну, певний відсоток пішов по європейських школах. І мені пишуть там знайомі, що найперше і найбільше, що їх дивує і якоюсь мірою тішить, а по відношенню до України злить, що діти хочуть ходити в школу там, в Європі. Дітям в школі цікаво, їх туди не треба заганяти палкою. У мене такого не було. За всі мої роки навчання в школі це була каторга. Тобто туди треба було піти і відбути. Ну, це така, знаєш, тюрма-стаціонар. Тобто, от є лікування в лікарні на стаціонарі, да? коли ти спиш вдома, а потім приходиш з раночку полікуватися. Для мене школа це була така в'язниця-стаціонар. З наглядачами хорошими чи поганими, з якимись своїми правилами, де все з-під палки, ну, як будь там нормальній в'язниці цивілізованій, там навіть їсти давали. Але по суті своїй це була в'язниця. Ну, от я уроки теж не люблю, але спілкування зі своїми однолітками, з однокласниками мені було по кайфу. В'язниця? <ріст> знаєш, Сидіти в в'язниці взагалі тіпа, не радісно, але спілкування з однокамерниками, ти якби, от, ну, в принципі, нормально. Є, є плюси. Школа буде? життя, ти там навчишся, як з зубної щітки зробити заточку. Ну, всякі такі от, приколи, да? Ну, от школа. От для мене це величезний показник, що школа особо не помінялася, тому що переважна більшість дітей як не любили, так і не люблять ходити в школу. І це свідчить про те, що в школі дітям не кайфово, не комфортно. Це свідчить про те, що система освіти працює неправильно. І це, в принципі, там досягнення нам. Я так вважаю, що це залишилось нам з тих радянських часів. А як правильно? І скільки, і скільки от не намагалося в Україні якісь робити реформи, вони по великому рахунку закінчились нічим, бо діти як не хотіли йти в школу, так і не хочуть по, по свої, якби от, ну, в своїй масі. І от для мене оце свідчення. От коли дитина хоче йти в школу, в коли... мене там період навчання. Помінявся, напевно, вже в університеті. Коли вже були такі викладачі в університеті, до яких ти хотів іти на курс, тобі було цікаво, ти, ти не, не йшов заради галочки там, по списку, Іванов Петров, всі присутні, еночку будеш відробляти, все таке. От коли ти йдеш і тобі цікаво, тому що ти щось там отримаєш, то от тоді от, я вважаю, що от ця освіта от щось варта. На даний момент ні. І це от пережиток, я думаю, що це ще з совкових часів. І це така глобальна проблема, знаєш, в тому числі і в зарплаті вчителів. В Тому що от, ну, вчитель отримує от, от стільки, відповідно, знаєш, все ж ми живемо тепер уже, власне, в капіталістичній системі цінностей, по великому рахунку. І зарплата це от елемент конкурентної гри на ринку. І професія вчителя вона з такою зарплатою ну, практично не конкурентно здатна. Тому туди не йдуть е, кращі з кращих. Кращі з кращих ідуть кудись там в е, комерцію, де можна заробити денег, щоб жити спокійно. І, е, ну, я собі так думаю, що невеликий відсоток вчителів. Йдуть туди за покликом душі, не дивлячись на рівень зарплат. Але такі вчителі все одно, врешті-решт, потім відсіюються, їх переманюють, перекуплюють в якісь там напівприватні, приватні школи. Тому що тільки ти знаєш, це вчитель от реально горить, його тут же випасають. Це, в принципі, так само, як і будь-яка професійна спільнота, вона там ну, закрита, і в межах там міста всі одне одного знають. І якщо це там більш-менш велике місто, і там є якісь приватні там ліцеї, школи приватні, вони знають, що в тій школі є там суперісторик, діти від нього просто тащаться, ЗНО після нього здають там на максимальну кількість балів, його однозначно виловлять і перетащать на нормальну зарплату, на нормальні гроші. В нормальну школу, де батьки платять за дітей, ненормальна історія. Всі інші діти е, ну, отримують десь е, освіту на рівні церковно-приходської школи, то не треба бути знаєш, якимось там супердослідником. Я час від часу просто Ну, всі ми лазимо по інтернетам. Е, наприклад, там на тому самому сайті OLX. Ти коли читаєш, як наші люди пишуть обяви. Да? Оголошення про те, що вони щось продають. І коли ти бачиш в одному слові три помилки, ну тобто от, ну. Причому такі помилки, ну, люди пишуть на слух. Люди пишуть на слух. Вони, ну. Це свідчить про те, що школа не, не працює. Молоді люди, там, 30-30. Там. там, Я, я просто. ну... Якби це був інтернет, я би просто ці скріни, от реально, я я час від часу скріню там і, і своїм там е, відсилаю. Тому що такі трапляються просто ну, чудові написання, що я розумію, що люди, які цю людину вчили, вони її навчили абсолютно нічого. Далі алфавіту складати слово з літер. Ця людина в школі в принципі не навчилася. Якщо вона не може написати елементарне слово без помилок, то я вже е, е, якихось питань там фізики чи хімії просто вот ну нав навіть навіть е, е, торкатись не хочу. Пропоную змінити тему е, російські та пов'язані з Росією сили примусово переміщують українських цивільних осіб. У тому числі тих, хто тікає від бойових дій до Російської Федерації або окупованих Росією територій. Принаймні, це свідчить опублікований сьогодні звіт правозахисної організації Human Rights Watch. І от, власне, в цьому звіті зазначається, що в принципі ну, немає особливого вибору перед українцями. Фільтрація. Та злочини насильницького переміщення українських цивільних до Росії, все це має відповідно відповідно зображено в цьому звіті. Там взагалі 71 сторінка, де є в цьому звіті всі документи стосовно насильницького переміщення українських цивільних. І, власне, це є порушення законів війни і воєнними злочинами, якщо в насильницький спосіб українців переміщують туди, куди вони не хочуть, не даючи їм можливості. Власне, поїхати на вла... евакуюватися на власне територію. Це так, це так е, ну, цинічно і безглуздо звучить закони війни. Так. Ну, ну, просто тільки вдуматись в саме слово сполучення. Вони порушують закони війни. А ви що їм зробите? Опублікують звіт? Так. Да, опублікуєте звіт і сильне занепокоєння виразите. Ми говорили про це багато разів, просто мільйон. Ну, ти... Будь-який закон. Який не підтверджений якоюсь е, каральною дією, це не закон, це фількін грамота. Ну теоретично, всі ці злочини можуть бути там використані в якомусь там подальшому після перемоги суді, теоретично. Але практично, ну пам'ятаєш, от у нас же у всіх бомбардування фосфорними бомбами. Знаєш, дуже дуже, от е, люди, які попадають під обстріл, яких пропалюють оці е, речовини, вони страшенно от тішаться з того, що десь колись, через 10 років. Десь якийсь там європейський суддя е, окремим пунктом скаже, а ще ці злочинці застосовували фосфорні бомби. Для тих людей, які потрапили під обстріл фосфорними бомбами, оцей цей піднятий палець європейської судді до самої такі дупи. Тому що на даний момент ви не маєте ніякого впливу, ви не маєте ніякого впливу на оцих, оцих людей, які ведуть війну з порушенням. Ваших правил. Поки ви не маєте впливу, ці правила ні, нічого от взагалі мають. То саме стосується і і от цього переміщення, е, осіб. переміщення осіб, викрадення людей. Тут треба просто зауважити, що, м, на відміну від е, України, росіяни завжди от, е, воювали за мозок своїх громадян. Тобто. Вони завжди дбали про те, щоб їхні громадяни були підпорядковані їхній їхні ідеології, щоб це були от, абсолютно ну, от, їхні холопи. І вони дбали про це, от, починаючи там, я не знаю, якщо звідки говорити, там от, ще з царських часів. С СОВОК промивав мозок абсолютно, боровся з неугодними абсолютно. І потім, коли Совок розпався, росіяни спочатку трошечки-трошечки ну, відпустили, там, постсовок відпустили. Як тільки е, добрі дяді з Західного світу напхали росіюшку достатньою кількістю грошей, ресурсів, окорочків, макдональдсами, заводами автомобільними будь-якими заводами, Підняли, грубо кажучи, під рученьки російську економіку, тому що тут нема великого секрету в тому, що Росія в 90-ті стояла на колінах, і вони реально от без солі доїдали все, що могли доїдати. І стояли в чергах за окорочками, і Україна їм їженьку підкидала. Західна цивілізація їх фактично за шкірку витягнула з болота, замість того, щоб втопити як от, ну, таку скажену псину. Ні, вони витянули з болота. Як тільки росіяни вилізли з болота, вони відразу почали от, займатися тим, чим, вони займались завжди єю імперськістю. Це от, е, люди, які там, ну там наші ровесники, там плюс-мінус. Чітко пам'ятаємо в той період 90-х років, коли все розвалилося, і якийсь, якийсь е, період часу ми дихали без росіян. Це будь-хто може згадати, це навіть видно, там, я не знаю, там по, по шоу-бізнесу. Да, шоу-бізнес як мирило, тому що насправді шоу-бізнес це перша сходинка промивання мозку е, людям. Тобто, шоу-бізнес промиває молоде покоління. Тобто ми чітко розуміємо, що коли ти молодий, тебе цікавлять якісь молодіжні історії. А це в основному шоу-бізнес. Реп, хіп-хоп, рок, різний час, різна музика і ну, різні кумири, але, в принципі, це вплив на, на мозок. От згадаючи 90-ті, ми розуміємо, що до кінця 90-х русским було не до нас. Вони до нас взагалі не лізли. Ніяких тут не було е, гастроліруючих. Е, так масово, от, ну, этих русских певцов в ефірі не було, всі пам'ятають там. Ну, я маю на увазі, хто в той час жив, е, територію. А як всі українці от, абсолютно не знали, е, е, що там в Росії робиться толком з тими виконавцями, тому що у нас вистачало своїх. У нас були Юрки Юрченки, Аквевіти, плакати висіли у дівчаток, не якихось там, типа Філіппов Кіркорових. А реально, Юрка Юрченка висіли плакати в спалінках. Пономариовськін. Панамаріов, Ірина Білик. Скрябін, Ірина Білик. Тобто, і нічого, ми жили без москалів, абсолютно нормально. Якийсь час. Якийсь час. Червона рута. Тобто був конвейер, були фестивалі, вони продукували цих молодих зірок. Да, ці зірки не заробляли мільйони, вони жили в гуртожитку Поплавського, їли мівіну, їздили на метро. Але це були наші зірки. І ми жили без москалів абсолютно нормально, і я думаю, що великою мірою ми зараз якось там в тому числі вистоюємо завдяки тому, що в 90-ті от, виріс от такий прошарок реально україноцентричних людей, які побачили, тоді це були діти, які слухали жарений кабанчик, курки в майонезі. Але це було своє. І тоді, от тодішня молодь, поняла, що ми прекрасно справляємося. Ми нормально під фантом 2 танцюємо, нам не треба ніяких там якихось руки вверх і так далі. Но в, 90 в кінці 90-х, вже там 99-й, 2000-рік, коли москалі вже обросли жиром, ну, фінансово, вони відразу кинулись воювати за мозги наші. І вони до 2014 року не переставали це робити. От, знову ж таки, перша сходинка, шоу бізнес. Вони. Убили практично український шоу-бізнес на ніц взагалі. Якщо ти хотів досягнути щось в українському шоу-бізнесу, ти це мав робити виключно через Москву, виключно через Москву. Це можна на пальцях порахувати артистів, які реально були на нашому ринку і не вийшли через Москву. Я пам'ятаю Ельзи, насправді засвітився. Це ж Океан мал мало хто виключно через Москву 98-99 рік. Так. Так. Немає ніякого секрету. Тобто, от, вони вилізли через Москву, вони гралися в Брітпоп і вилізли через Москву. Тоді Москва почала, ну. була мішко... хвиля така української музики, так. Да. ВВ, Вона... Грін Грей, Океан Ельзи. Вони. Пізніше танок на Мадані Конга. Вони просто, ну, зрозуміли, що вони вже розібралися всередині своєї країни, ну, вони налагодили якусь там економічну. Мінімальну моделіка почала працювати, у них з'явилися гроші від продажу енергоносіїв, і вони почали знову експансію. І все, і далі понеслась. Вони нас не відпускали до самого, от, до 2014 року. І після 14-го вони не дуже до нас відпускали. Так, ми просто вже почали якось захищати. Початися та, почали, почали пручатися. І от те, що вони роблять зараз з нашими людьми. То це знову ж таки імперія. Ну що саме цінне взагалі в імперії, в країні, в державі? Це люди, людський ресурс. В тебе нема людей, в тебе є територія. У росіян от, за Уралом території залейся. Там просто от, ну, величезні ну, пустки, там е, вічна мерзлота, три івенка живуть на мільйон гектарів. Там нікого немає, одна юрта, три оленя. Нічого для держави ніякої цінності, в принципі, воно не має от там. Крайній схід. Так, да, там є якісь корисні копалини, і москалі їх копають, але фактично люди творять та якби, державу. І росіяни це чітко розуміють, тому вони завжди у нас от, е крали людський ресурс. Совок крав людський ресурс. Ти відкриваєш будь-яку Вікіпедію і дивишся, що видатні совєтські діятелі, починаючи від керівників партії. Закінчуючи півцями ротом, величезний відсоток то українці, то наш людський ресурс. За чого ця війна йде? Їм так сильно територія треба? Ні, не думаю. А людський ресурс дуже треба. Тому що найкращі воєначальники українці, співаки, політики, вчені. Ну, можна. Я ж кажу, відкрити Вікіпедію, подивитися список вчених, починаючи там, я не знаю, від Корольова і закінчуючи Лінійним Ілічом Брежневим. Навіть Ломоносов свого часу навчався в Києво-Могилянській академії. Так, да, то то ще давніші часи, -то, якби. але от людський ресурс, саме тому вони ніколи нас е, добровільно не відпустять. Вони, на відміну від української держави, яка, в принципі, не парилась е, от тою політикою. Е, ну... Залучення українців до української держави. А таке, є та є. Шоу-бізнес ну, це була така іграшка для якоїсь там певної там, кількості бізнесменів від шоу-бізнесу. В Росії шоу-бізнес це чіткий інструмент держави. Тобто от, держава допомагає грошами, держава ставить задачі і весь цей от, батальйон виконує. Україна ніколи не билася за, за ту історію. Ми сприймали, що співаки ротом це співаки ротом, кіно це якийсь такий, типу там бізнес, якихось двох-трьох людей. Ніколи ніхто не хотів е, побачити другий бік тої медалі, а саме ідеологічну складову, що територія А по великому рахунку. От ми бачили там список нагороджень якихось там от, е, всяких і неоднаких, назвемо їх так. До да? Дня Незалежності. По великому рахунку, якщо нагороджувати діячів якогось там цього мистецького напрямку, то рудницька з Бергінцом мала би отримати от, ну, напевно, найвищі державні нагороди, тому що то, що зробила територія, а ми можемо сперечатися до, до хрипоти про цінність мистецьку. Да, от там, про те, наскільки Анжеліка там топова ведуча, наскільки загалом вигляд. Ну, на фоні якогось там навіть того древнього МТВ мала територія А, це все абсолютно навіть не вторинне, це третинне. Отримали ті, кому треба. Пікало і да. кошовий. Але наскільки, от сама територія, великий вплив мала на, на українців, наскільки вона зробила величезну роботу з точки зору ідеології, вони максимально недооцінені в Україні. Максимально росіяни завжди от цим переймалися, і у них реально, вота служба Єбільсовщини завжди працювала і була підчинена під державну політику. Квартал теж має вплив на українців, саме тому його вихідці кошовий і пікалов теж отримали орден за заслуги. Так, да, квартал теж е, мав вплив на українців. Нагороди знайшли але, героїв. Але, але власне от е, починаючи з того звідки ростуть ноги у кварталу. Це абсолютно не українська одиниця шоу бізнесового. Давай таку по-чесному. Кривий ріг. Вони, Стоп. Ні, ні, ні. Ну дивися. Знаєш, таким чином, ми можемо Чи ти маєш на увазі КВН Масликову. Ми, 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 ми зараз Філіпа Кіркорова запишемо в болгарські співаки. Ну це ж неправда. Понімаєш так само сказати, що 95-й квартал це українська команда. Вони де в Україні взагалі е існували? Вони існували виключно в парадигмі е московського КВН. -у. То, що вони там е, народилися чи вчилися в Кривому Розі і звідти виїхали в Москву, так півукраїнського шоу-бізнесу виїхало з України в Москву. Ми ж не називаємо там якусь Ларісу Доліну українською співачкою. Ну ні. Ну аж ніяк. Чи е, плеяда вихідців з України, яка знімається в московських е, фільмах, ну, ми їх не називаємо українськими акторами. Ні, ніяк. Це російські актори. То, що він народився в Миколаєві чи в Херсоні там, чи в Одесі, то не свідчить про те, що він український актор. От так само і 95-й квартал для мене особисто це продукт реально московського КВНу, Масляковщини. То, що потім їм е, дали, грубо кажучи, путьовку в життя і направили е, стрічку Пони в Україну, ну, це вже питання десяте. Але фактично це не є там наш продукт. Я ж кажу, от наших продуктів взагалі мінімально. Хто хто через Москву не йшов, там Пономарьов, Група Скрябін, хто ще там не йшов? А так, а так, ну, Тартак. Тартак, да, так, власне, хто не, не, не заходив в український шоу-бізнес через Москву в, на початку там 2000-х, грубо кажучи, кінець 90-х, там там реально дуже небагато. А вся інша історія йшла так. Спочатку вони знаходили якісь кінці в Москві, а з Москви вже заходили в Україну. Тому що москвичі, от росіяни, завжди от, дбали про свою ідеологію. Ще одна сьогодні цікава, до речі, культурна тема. Спілка письменників України вимагає закрити музей Михайла Булгакова у Києві, тому що присутність цього письменника у культурному просторі, на думку наших українських письменників, несе в собі загрозу для української ідентичності і державності. От уже там з цього приводу збудилося чимало таких, скажімо так, прогресивних діятелей Російської Федерації вже почали говорити, що от кияни, українці, такі собі, там носії, їх, культури і так далі. і і так так далі, так далі. Я вже читав багато всього. Як ти ставишся до закриття Музею Булгакова? Я тобі відкрию величезну таємницю. Я принципово не читав Мастер Маргарита». Я один з тих. То в житті ніколи не читав Мастер Маргаріта. Тобто, знаєш, в той момент, коли ну, я, я вчився, то якраз, от, власне, це ж ну, початок 90-х. Якраз, якраз була дуже популярно. Так, да, якраз от, дуже популярно. І наша вчителька російської літератури вона просто обожнювала Булгакова. Ну, Це от такий, знаєш, був просто от такий мегазахват там від Булгакова. І... Вона намагалася якось так, от. Ну, от... це, от, от це русський мір, він тебе намагається реально так переломити через коліно. А ти в той вік, коли там, ну, ти закінчуєш школу, ти ж якраз самий-самий протестний електорат. Тобто ти якраз от такий. Ну, робиш все навпаки. І ну, на той момент мене просто. Вибішувало от то, що нас примушували, практично там, от, прочитати е е цей твір, і я принципово його не читав. А потім, коли вже от, е в старшому віці е дійшла мова вже от, про, реально, про особистість Булгакова, і я абсолютно чітко прочитав всю біографію Булгакова, тобто і там, український, скажімо так, період. І російський, там, совєтський період, і мені навіть не захотілося от взяти і все-таки прочитати от, ці його твори. Можна сказати, що це там нівежества, але мені не хочеться читати якихось там українофобів, навіть якщо він е, гарно вміє скласти слова докупи. Це російський письменник, який жив трошки в Києві. Знову ж таки, Виріс Ки... яка різниця. Він виріс в Києві, жив в Києві. Ти від того не стаєш українцем. Бо треба розуміти, що людина, яка народилася в Україні, не стає автоматом українцем. Якщо ти виріс, родився в Києві, виріс там в Києві, чи виріс у Львові, я знаю львів'ян, абсолютних ватників таких, що можуть дати фору якихось там, ну, якимось там московським чи пітерським ватникам. Ні, географія ні місце народження, ніяк не робить з тебе українця. От власне, чому у нас має бути музей письменника, який ну, не наш? Хай собі роблять, от, зберуть ту колекцію і десь там в Загашники поставлять, хай десь там росіяни викуповують, не знаю, взагалі спалити все кідряним бабушки. Ну, це та, сама історія, це та сама історія, як ти говорив про Доліну, да? Власне. Вже ніхто не пам'ятає, що Доліна взагалі-то родом з України. З Одеси. Там якщо купа. Ну, купа, шоу бізнесу з України. Ну, ми ж не можем... ну і Гоголь тоді хто? Український чи російський письменник? Так, Гоголь український чи російський письменник? Ну, за тобто... такою логікою російський. Тобто він... Ну, він російський письменник? Хоча писав про Україну, до речі. Ну, якщо я напишу зараз е, оповідання про Румунію. І воно вийде, знаєш, хороше вдале. Чи я стану румунським письменником? Ну, думаю, що аж ніяк. Ну, тому що ну, є, якісь, є якісь історії. Ну, попри те, що нам би хотілося, ну, ми розуміємо, що Гоголь там ну, за народженням був українець, і він, власне, там ну, не цурався, а ніби там і, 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 дехто там з дослідників говорить, що Гоголь думав українською і переводив свою творену. Немає значення. Не має значення. По факту це російський письменник, але до Гоголя немає таких питань, як до Булгакова. Знаєш, Гоголь не має е, тої е, Імперськості". штину того українофобського. Знаєш, Гоголь не воняє ненавистю до українців. Чому ми повинні е, якось віддавати шану е, митцю, який, е, ну, грубо кажучи, говорить про нас погано. Все дуже просто. Ми спускаємося знов. Знаєш, щоб, щоб, щоб пояснити от якісь там високі матерії, треба спуститись на побутовий рівень. Ну, чи ти хочеш у себе в хаті згадувати про якогось твого знайомого, який погано про тебе говорить? Ні. Ну, ні. Ти не говориш вдома про, ну, про таку людину. Ну і тим паче не вішаєш його фотографію собі на стіну там, чи в рамочки на комод не ставиш. Тату, а хто це? А це мій однокласник, який мене всю школу головою в унітаз макав, так? Да? Так і на що його фотографію тут поставив? Ну як, ну це ж мій однокласник? Ні, на побутовому рівні так не працює. Так чому ми повинні от, власне, носитися з святочем руської літератури? Сміхай, росіяни там от, тішаться з ним, то їхня історія. Ми не, будем, ну, ми не маємо права ніякого там, забороняти Булгакова там, чи, чи, чи так чи інакше. Але ми маємо повне право не згадувати про митця, який нам неприємний е, ну, нам, українцям неприємний, як, як митець, який про нас писав погано. Він про нас писав погано, а ми йому, типу, дом-музей створили. До речі, спілка письменників пропонує перенести. Все те, що там розміщено в цьому домі музеї, в Національній архіві, власне, там це все буде зберігатися. А на місці музею Булгакова, от, здається, пропонує спілку письменників створити там, музей Олександра Кошиця, видатного українського композитора. От, він якраз мешкав в тому самому будинку, де й Булгаков. Як двома руками за? У нас, у нас є купа наших героїв, купа наших е, письменників, там, митців, яких е, ще, ще, ще совок їх от намагався знищити і пам'ять. І їх, і пам'ять про них. І було б ну, максимально правильно згадати про них і вшанувати пам'ять. Тим паче, що ну, там є непересічні особистості, які. Ну, максимально мають там, велику вагу там, з, навіть з точки зору там, світового мистецтва. Але це все, от, ну, вони не підкорили системі, вони були там знищені, затоптані, вбиті, а потім викреслені з історії просто і все. Знаєш, то була дуже, я от, ну, дуже, дуже така показова історія була зі мною, коли я вступав в університет. Я закінчив медучилище в 92-му році. Відповідно, мої однокласники закінчили школу в 90-му. І за ці два роки, з 90 го по 92, й відбулись кардинальні зміни в програмі. Знаєш? І в 92-му році на вступних іспитах в темах творів були присутні практично. Одні, от письменники українські, там розстріляне відродження. Ми того в школі не вчили. Знаєш, люди, які закінчили в 90-му році школу, вчились по совковій програмі. Відповідно, мої там, однолітки в 90-му році закінчили школу, поступили в універ. А я, як той, студент медучилища, два роки вчив ще спецуру хірургію, терапію. Патанатомію дитячі хворячки і так далі. І ці два роки я вчив е, спецпредмети, і відповідно я не знав, що відбувається в програмі. І нас таких було там десь третину курсу. Хто поступав після технікумів в університет, після училищ, хтось там війську відслужив. І коли на дошці написали теми, я нікого взагалі не знав, хто такий Семоненко, які твори Симоненка? Я, ну... В моїй школьній програмі не було Симоненка. Стус! Не було, ні Стуса, ні Стус. Я, я не знав, що, що Семенко. Ну, так. За два роки так помінялося, ти розумієш? От, і і, і от, ну, це показова історія. Насправді, тому що я українець, який ну, там, ну, цікавився, ніби там, ну наскільки там в, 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 в 16 17 років тебе воно може цікавити, але ти якось там цікавився якимось. Там, проукраїнськими речами, але ти точно не міг прочитати там, от, ну, ту всю історію. Тобі ж не до того, ти ж дивився, який альбом Металіка випустила. Ну, такий час був. Ну, ну, я ж, ну, і я розгубився. І нас таких третина сиділо і кліпало очами, а та ну, вступна комісія, типу, побачила, що знаєш. Школярі після школи вони в курсі, вони вже два роки вчили, вони вже вчили Семененко Стуса, вони вже там сіли і собі щось пишуть. А, а, а третина сидять, як ті сови в мемі. І на дошку зипають. І до першого там підійшли. В чому проблема? питає там член комісії. А той чувак каже: Хто це? Хто ці люди? Та як це ж українські письменники? Це з якої школьної програми? Ну, з української. І тут до них доходить, що оці два роки реально от, програма настільки змінилася, а ми йолопі-йолопи взагалі нічого не знаємо. Ну і нам от ну, відкрити таємницю, нам, от оцим постсовкам, видали кожного з тих, хто вибрав собі яку тему, видали там по 3-4 цитати швиденько там за півгодини, щоб ми могли написати твір і вставити цитати. І це от свідчить про те, як система боролася з українцями. То з якої радості я е, маю тепер от мати в програмі Булгакова шкільний і мати його музей в Україні? Ні, я не хочу. Знову радикально змінюємо тему. Місія міжнародного агентства за те, що ми енергії. по великому рахунку не змінюємо теми. Знаєш? От по великому рахунку, все, що ми сьогодні проговорили от до, до цього моменту, воно все е, вкладається в ту парадигму е, боротьби за людей, знаєш? починаючи з шкільної програми. Ти формуєш людину. Вивезення е, оцих людей в Росію, які росіяни заставляють е, виїжджати в Росію, знову ж таки, це вони намагаються е, покращити свою демографію. А от всі ці фільми, серіали, шоу-бізнес він нафаршировує мозок. І якщо оця людина, яка виїжджає в Росію, вона реально отруєна їхньою ідеологією, то є величезний шанс, що вона там і залишиться. І, і от той самий Булгаков вся ця школьна програма все одно це все про формування е, суспільства в державі. Тобто це от таким чином е, ну, кожен собі намагається відвоювати людей. І якщо в тебе в людини в голові Булгаков і Філіп Кіркоров, то це не твоя людина. І якщо він попаде от там через Росію, він заїде в Росію, то він опиниться в себе вдома. О, все по-русски, наконець то о, фільми Нормально. о, пісні мої знайомі нормально. Кримінальна романтика. Я вдома. Все, це не твій громадянин. І та сама історія, якщо заїжджає українець, який там от все життя собі там слухав українську музику, перебував в інфополі українському, то він попаде в Росію, він знайде мільйон способів, як звідти через там, країни Балтії, через Польщу з Росії і опинитися там, де він хоче опинитися. Ми говоримо про боротьбу за людські уми, за людей, за громадян. Це те, що наша країна, от навіть, навіть е, останніми роками все одно не робила. Тобто, от Петро Олексійович, якого всі так хвалять за проукраїнську позицію, він теж цим не займався. Тобто, прекрасна історія з релігією. Ми страшенно вдячні йому за Томос. Це, звісно, увійде в історію, тобто він вже увійшов в історію, це історичний момент. Да, ми страшенно там вдячні за там, захист мови, за створення армії, але це все не працює, якщо в тебе немає ну, лояльних громадян. А для лояльності громадян влада не робила і за Петра Олексійовича, ні за будь-якого попереднього президента. За цю владу я просто мовчу. Ніхто не формував лояльного українця. Всі от там ну, займалися, хто чим, хто бізнесом, хто там от, е, якимось вписуванням себе в історію, хто просто там, ну, колотив гроші, хто страусів ростив. Ніхто не займався, а, а оцей е, об'єм роботи був. Ну, він робився, але це, це було стихійно, це не, не було якось от, централізовано. Цим повинна держава. Як на мене, цим повинна займатися в першу чергу. Тому що, якщо в тебе немає лояльних громадян, то в принципі нема кого захищати. Ну, от, то, то, на що сподівалася Росія, коли вони до нас 24 числа прийшли, то, що ми бачили в Криму. У нас в Криму стояли військові частини, було озброєння, не було там ну, сенсу. Грубо кажучи, сильно воювати, тому що більшість населення не хотіло підтримувати Україну. І от росіяни думали, що от коли вони прийдуть 24-го, тут їх слібом сіллю зустрінуть. Ні. Але це не заслуга нашої влади. Це, власне, воно так склалося, бо так склалося, бо просто люди якось займалися самоосвітою, і той, недобитий, що у бізнес якусь там свою роботу робив, робив. Не дякуючи владі, а от строго навпаки, тому що боротися з отою російською навалою, з русскими серіалами, з русскими півцями, які приїжджали сюди на персональних самольотах з чемоданами бабла, і збирали тут бабло, бо весь ефір був їхній. І то, що якась частина людей все-таки відчула себе українцем, це магія української землі. І, і от потуги тих небагатьох, хто власне все-таки боровся і намагався достукатись до українців, це от ну, велике щастя. Тому що якби та російська пропаганда ще пару років попрацювала, було б як в Криму, не було б смислу воювати, тому що в тебе в тилу стояло ну, проросійсько налаштоване населення. За кого воювати? Риторичне запитання. Я трошки про інше хотів поговорити. Місія МАГАТЕ Міжнародного атомного агентства, прибула на Запорізьку атомну електростанцію. Яка розташована на тимчасово окупованій російській... Росією території біля міста Енергодар. Вже відповідно відео оприлюднили російський ресурс РіА Новості. Там білі машинки проїжджають з встановленим склом. Як і... завжди, хороші, новенькі джипи. Да? Так, І дуже багато. Якусь, та, от дивно. От всіх цих міжнародних місій, які в принципі. Ну... Але пустили. Е... Є плюс. Ми мали ОБСЄ. 2014 року в так званій зоні АТО. Ну, який практичний результат? Всі ці місії, крім того, що. Я тобі розкажу, зарплатню вони що, да, що, що Члени цих місій отримують непогані гроші, живуть в дорогих готелях, вдягнені в хороші, дорогі костюмчики. І от завжди, я, як автомобіліст, тішуся, що вони завжди їздять на практично найдорожчих там, позашляховиках новеньких. Це або Нісани, Патрульчики або Тойотки-Лендкрузери. Тобто кожна машина коштує там ну, новий лендкрузер під 100 тисяч коштує. Я думаю, що патруль так само десь там в тих краях 1060-80. І цих машин у них зазвичай там, ну, ціла вірінічка їде. Да, да. І мені просто от, ну, у нас на фізиці, ну, в школі, да, от, 1 вересня. от, Корисна штука, називається КПД. Знаєш? Коефіцієнт корисної дії. Коефіцієнт корисної дії. Так. Да. Знаєш? КПД. В голові сидить КПД, тому що я вчився з за, засовкової школи. Тут... ККД українською. ККД, так. Да. Тут є один важливий момент. ККД. Кака зараз на... Тут... на атомній станції. Є один важливий момент. Ну... По-перше, ця місія її допустили. Тобто Москалі допустила, вона да. приїхала на територію да, давай проведем... атомної електростанції. По-друге, міністр закордонних справ, говорящий лошадь, Сергій Лавров, от, власне, за кілька годин до того, як пустили цю місію, Такий сказав цікавий коментар, що ну там, за його версією, взагалі-то Україна чинить провокації на Запорізькій атомній електростанції, підміняє зовні... я зараз цитую його підміняє зовнішніми ефектами реальну роботу з проблемою ядерної безпеки. Ось, а натомість Росія прагне об'єктивної оцінки того, що відбувається, власне, і цю оцінку має дати якраз місія МАГАТЕ. Він так і сказав: ми очікуємо на об'єктивність. І от, власне. Місія приїхала, вона має дати об'єктивну оцінку. Якась дуже дивна історія. Тобто Росія нікого не пускала тоді, постійно звертала, весь світ знає, що, власне, окупанти засіли на Запорізькій атомній електростанції, там періодично то блоки відключаються, то вони погрожують перенаправити всю енергію в бік Росії, то ще щось. Слухай, спустимося. І тут рептом вони пускають. Спустимося на побутовий рівень. Давай. Ну, спустимося на побутовий рівень. Ну, кому під хвіст потрібно черговувати місце? Я, я під час війни, от оцей, нашого широкомасштабного цього вторгнення, почав реально е, ненавидіти всі ці міжнародні організації. Це грантаєди, шаровіки, які просто от видурюють бабки. От в тебе вкрали машину, в тебе вкрали машину. І в тебе замість того, щоб цю машину, грубо кажучи, там от, поліція знайшла злодія, вона знає де машина, знає хто вкрав, знає, де він там в гаражі оця машину він тримає. Замість того, щоб примусити злодія там, грубо кажучи, віддати тобі машину в першу чергу і наказати злодія. Поліція каже, що ну, ми не можемо наказати злодію. Він такий у нас ну, впливовий і сильний злодій. Давайте ми туди автоекспертів в гараж до злодія. Ми попросимо, щоб злодій дозволив до вашої машини допустити автоекспертів, а автоексперти подивиться, чи він там вашу машину не пошкодив, а потім вернеться і вам скаже, що ну, ваша машина в порядку, не переживайте. От так це працює. Кому потрібна от, взагалі така історія? Ну Ви з ким домовляєтесь? Я ж кажу, от ми спускаємося на побутовий рівень, щоб на пальцях було понятно, що ця місія себе представляє. Зіро! Нічого. От тебе вкрали машину і допустили автоексперта, от злодії запустили в свій гараж, подивитися на твою машину. І потім автоексперт приходить і каже: Ой, ви знаєте, вони там трошки вам крило подрапали, насрали в салоні, а так, в принципі, ваша машина ну, нічого стоїть на місці на своїх колесах, поки що її ще не розібрали на запчастини. Ну так це виглядає. Це атомна станція. Ми знову повертаємося до того, що всі ці міжнародні закони не мають взагалі ніякої сили без безреальної сили. Тобто ти хочеш захопити. Мені здається, що атомні станції, от, ну, якщо ми говоримо про якісь там правила війни і так далі, такі об'єкти повинна охороняти якась міжнародна структура. Щоб ніякий е, якісь там е, навіть Путін чи будь-який там африканський диктатор, він повинен знати, що такий об'єкт. Він поза війною. Його охороняє якась там, грубо кажучи, міжнародна станція, якась приватна там. Хай це буде приватна військова структура. І от туди ти не маєш права, бо, не дай Боже, ти туди от полізеш, тобі реально відірвуть руки, ну, образно, на міжнародному рівні. От для цього повинні існувати ООН, червоні хрести, зелені хрести, хоч в Крапінку, лише б вони дієві були. От тому. От... Такі об'єкти, як атомна станція, це ж не іграшки. Реально, при великому бажанні, вони можуть зробити зараз ще одну Хіросіму в Європі. І міжнародне суспільство повинно би, от, ну, коли починається якийсь такий конфлікт, війна, і в зоні конфлікту опиняється такий об'єкт, повинен бути, повинен бути якийсь механізм, що цей об'єкт повинен підпадати, там, ну, грубо кажучи, під захист ООН. Є спеціальні війська, ООН, врешті-решт. Туди повинні заходити якісь блакітні каски, пенделями виганяти звідти е, е, окупантів, будь-яких військових і так далі. Такий об'єкт повинен працювати в штатному режимі і, і так, як він повинен працювати. Отак, як на мене повинно бути. Тобто, якщо це твоя машина, то твою машину треба віддати. Тобто прийдуть спеціальні там якісь підрозділ поліції, надає посраці бандюганам, твоїм ще й не мають віддати, ані допускати експертів в бандитський гараж. Ну, на пальцях. Тим не менш, я все-таки лишаюся оптимістом. Треба чекати результатів. Можливо, ця місія про щось домовиться з агресором. Ну, будемо побачимо. Я думаю, не так багато часу залишилось. Почекаємо, подивимося. І дай Бог, щоб твої слова не, не виявились. Як то кажуть, ну правильним стосовно того, що ця місія нічого не діє. Я б дуже хотів би, щоб все-таки якийсь би був приємний для нас результат. На цьому... Дос, досвід показує зворотні. На цьому ставимо крапку. Такою була програма Картина дня. Дякуємо, що були з нами весь цей час. Всім гарного настрою, до зустрічі і слава Україні!